Вітаю на уроці української літератури. З вами Людмила Лінкевич. Сьогоднішня наша зустріч присвячена темі відповідальності. Відповідальність – це покладений на когось або взятий на себе обов'язок відповідати за певну ділянку роботи, справу, за чиїсь дії, вчинки, слова. Чи завжди ми дороблюємо всі справи? Чи вірите ви, що з людиною, яка не завершує розпочати, може трапитися незвичайна небезпечна пригода? На думку української письменниці Галини Малик, література не тільки розважає, а й допомагає читачам і читачкам розв'язувати їхні проблеми, дає відповіді на важливі питання, показує шляхи виходу зі складної життєвої ситуації. Пані Галина переконана, для того, щоб писати для дітей, треба просто бути щасливою людиною. Адже звідки, як не із себе, можна дістати весь той прекрасний казковий світ, якого в реальності не існує. Є дуже гарний проєкт від Українського інституту книги, який називається «Живі письменники». Пропоную познайомитися із пані Галиною Малик та її твором. У молодшій школі те, що задавали нам читати, я прочитала вже років за два до того. Тому дуже важко мені зараз згадати, що нам задавали читати, бо паралельно я читала в бібліотеках трьох найближчих до мого будинку. Тоді моя родина жила у Бердянську, і бібліотек було досить багато і хороших. От. Вірші я читала багато, любила вчити на пам'ять, навіть так любила, що до цих пір пам'ятаю деякі з них. Галина Малик – авторка понад 60 книжок для дітей та підлітків, загальний наклад яких – близько 2 мільйонів примірників. Найвідоміша героїня її книжок – дівчинка Аля з недоплетеною косою. Вона відома багатьом книгодрузякам за повістями «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії», «Подорож до країни сяктаків» і «Третя подорож Алі». Розкриваємо секретик. Алю, взагалі-то, звати Галею. Проте своє ім'я вона звикла не договорювати. Ось така вона, незвичайна дівчинка Аля, а насправді Галя. Головна героїня повісті Галини Малик «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Її недороблені справи накопичувалися, а коли їх кількість досягла 100, Аля потрапила в чудернацьку країну Недоладію. Прочитаймо. А треба вам сказати, що Аля тільки на перший погляд була звичайна дівчинка. Тобто виглядала вона звичайною. Ластовинячко на носі, 2 кіски, ямочки на щоках. А вдачу вона мала незвичайну. Вона нічого, ну зовсім нічогісінько не могла доробити до кінця. Почнімо з того, що насправді звали її Галя. Але ще, як була вона маленькою, вимовляла своє ім'я не повністю. Казала «Аля хоче, Алі дай». Тато з мамою так і почали звати її не Галею, а Алею. За ними бабуся з дідусем, потім знайомі та сусіди. Так і залишилася вона Алею. Те, що їй клали на тарілку, вона не доїдала. Те, що давали пити, не допивала. Почне малювати – кине, бо набридло. Почне щось ліпити з пластиліну – кине, бо нудно. Почне вишивати – кине, бо нецікаво. Навіть заплестися не може до кінця. Заплете 1 кіску – а за другу й не береться, так і ходить цілий день, одна коса заплетена, друга ні. Через це з нею завжди траплялися якісь неприємності, як от сьогодні з бабусиним днем народження. Кінець цитати. Вона й збиралася довишивати хрестиком рушничка для бабусі, але забула й осоромилася, коли дарувала незавершену річ. Дівчинка зачинилася у своїй кімнаті і пекла раки від сорому. Раптом вона зрозуміла, що в кімнаті був ще хтось. Аля побачила незвичайного чоловічка. Читаємо. На плінтусі сидів маленький чоловічок у довгому, майже до п'ят піджачку з широкими кишенями. На голові чоловічка червонів ковпачок, а на ногах у нього були величезні черевики із червоними шнурівками. Аля заніміла. А чоловік поважно вийняв з однієї кишені окуляри, з другої якогось папірця і почав уважно читати, водячи по рядках вказівним пальцем. «Так-так, усе правильно», – задоволено мовив він. «Сьогодні ця дівчинка не завершила 100-ту справу. Якраз стільки, скільки треба».
Чоловічок не доказав, бо Аля вже встигла на той час отямитись. А чудернацький гість тим часом змахнув руками і швидко-швидко щось забурмотів собі під носа. Аля прислухалась і почула дивні слова. «Не дороби, не допиши, не допочни, не долиши, і не доїж, і не доши, і в недоладію мерщій». Чоловік задоволено потер руки, потім зняв з лівої ноги черевика і почав засовувати його до кишені. Черевик помістився, однак носком діставав самісінького підборіддя дивного чоловічка. Кінець цитати. Алю раптом щось підхопило і кудись понесло. Дивним чоловіком виявився карлик-недочеревик. Його завданням було фіксувати в спеціальній книзі недороблені справи людей. Коли кількість недопрацьованого сягала цифри 100, люди потрапляли до недоладії. У дивній казковій місцевості Аля знайомиться з недоладьком, у якого очі різного розміру. Читаємо діалог героїв твору. «Чим же ти так завинила, що потрапила сюди?» – співчутливо запитав недоладько. «Завинила? Хіба що позавчора розбила чашку із сервізу?» «Ні-ні, знаєш, що це за країна? Тут живуть недоведені до ладу справи. Ось мене, наприклад, недомалював один хлопчик. І він показав на те місце, де мало бути ліве вухо. І тому я тут. А збирає сюди недороблені справи карлик-недочеревик. А на голові в нього червоний ковпачок, а на ногах величезні черевики? Так, це він. Можливо, він схопив тебе за те, що ти косу не доплела? Напевно, це через бабусин рушничок, подумала дівчинка. Кінець цитати. Що то за дивна країна була недоладія? Прочитаймо. На кривулястих вулицях безладно стояли не будинки, а якісь розвалюхи. На випадок дощу один будинок був укритий різнокольоровими парасольками. Далі стояв будинок без вікон, без дверей. По вулицях ходили перехожі, у кожного з них чогось не вистачало. Або взуття, або одягу, або волосся на голові. Чи просто гудзика, комірця, краватки, шнурка в черевиках. Та найголовніше, їм не вистачало усмішок. Усім в цьому місці були похмурі та невеселі. Нарешті недоладько зупинився перед вивіскою, на якій було написано «Недотель». На порозі недотелю стовбичив якийсь товстун у шкіряній безрукавці. Одна колоша його штанів була довша за другу. Кінець цитати. Ви, напевно, зрозуміли, що всі назви предметів, явищ, людей починалися з префікса «недо», що мав значення незавершеності, частковості, неповноти дії. Саме в недоладії Аля вперше завершила справу, пришила крильця комашці бабці і нарешті та полетіла. Дівчинка шукала, яким способом можна вибратися з чудернацького місця, і попросила допомоги в недопопелюшки, дівчинки, яка на одній нозі носила кришталевий черевичок, а на другій – дерев'яний. Тією країною правив король Недороль, до якого всі зверталися «Ваша недоречність». Чому він так звався? У нього на голові була лише половинка корони. Він страшенно боявся свого першого недорадника, у якого не було голови, тому останній одягав шолом. Недорадника колись намалювала дівчинка, а потім стерла гумкою голову, бо вона їй не сподобалася. Цей високоповажний чиновник мав гвардію вояків, які могли схопити і ув'язнити будь-кого. Аля зі своїми новими друзями – Недоштаньком, Недоладьком та Недопопелюшкою – шукає чарівну книгу, у якій Недочеревик записує всі недороблені справи. У тій книзі була інструкція, як повернутися до реального світу. Що ж там було записано? Читаємо. Інструкція номер 12. Як перенестися з країни недоладії. Треба. Рівно о 12-й годині, коли хвилинна стрілка збіжиться з годинниковою, стати перед годинником королівського замку, доробити все, що є в тебе недороблене, і проказати закляття. І дороби, і допиши, і розпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з недоладії тікай. Ага, здогадалась вона, це і є та чарівна книга, куди записують усі недороблені справи, а також адреси тих, хто їх не доробив. І тоді карлик забирає недороблене в недоладію. Перегортаючи сторінку за сторінкою, Аля звернула увагу, що в списку проти кожного прізвища стояли цифри 98, 76, 54. Біля Аленого імені, яка знаходилася в списку під номером 1, була цифра 100. Слово «перенесена». Унизу дівчинка помітила примітку.
До недоладії переноситься лише той, хто не доробив рівно 100 справ. Кінець цитати. Чого тільки не натерпілася бідненька дівчинка Аля. Її схопив перший недорадник, а король Недороль десятий підписав указ про страту. У підземеллі дівчину охороняли вартові Недовус та Недоборода. Їм було дуже шкода дівчинку. Як гадаєте, чи врятувалася наша героїня? Алю визволила Недопопелюшка. Дівчата сховали шолом першого недорадника, бо без такої голови він не віддасть наказ Кату стратити Алю. Подруги побігли до годинникаря Недожня, який мав накрутити годинника на позначку 12. Тоді б Аля перенеслася додому. Але знову постала нова проблема. Загубилася годинникова стрілка. Дівчата знайшли стрілку у вартових. Аля наприкінці ще подороблювала багато справ. Намалювала героям вуха, вуса, очі. Проте Недоладько не хотів повертатися з Недоладії, бо там була їхня країна. Єдине, що попросили Алю – домалювати голову недораднику. Тоді він зник геть із Недоладії. Дівчинка пообіцяла це виконати. Рівно о 12-й годині Галя проказала заклинання і опинилася у себе в квартирі. На підлозі знайшла недомальованого недорадника і створила на папері йому голову. Цей малюнок прикріпила на стіні. Як ви гадаєте, чи правильно вчинили недоладяни, що залишилися у своїй країні? Чи змінилося їхнє життя? Безперечно, так. Прочитаймо завершення повісті казки Галини Малик «Аля в країні недоладії». Карлик Недочеревик і досі тиняється по білому світу і збирає в недоладію недороблені справи. А недоладяни негайно їх дороблюють. Недороль десятий влаштувався працювати нічним сторожем. Кат працює гострильником. Краще за нього ніхто не може нагострити кухонного ножа чи ножиці. А перший недорадник висить у Алі над письмовим столом, пришпилений кнопками до стіни. Він, звісно, дивиться на Алю, адже через неї він так і не став королем. Його Аля ані скілечки не боїться, та й ніколи їй звертати на нього увагу, адже в неї в кишенці величезний список з адресами, куди вона неодмінно мусить завітати. А до тебе вона ще не приходила? Кінець цитати. Ось так іноді безвідповідальність, необережність може мати погані наслідки. Треба обов'язково слідкувати за своїми вчинками, а найголовніше – дотримуватися слова. Переконана, що Аля змінилася і стала справжньою дорослою дівчиною Галею. А ви як думаєте? Зараз пропоную перейти до конспекту та до тестів. Якщо не хочете потрапити до недоладії, тоді швиденько йдіть виконувати цікаві завдання. Бажаю успіхів! До зустрічі!